це кімната мого синочка, ну, який пропав безвісті 29 серпня 2014 року. І ми його до сих пор шукаємо. У мене буває, коли плачеться, підхожу і я обнімаю. Кажу, я тебе люблю, братик вернеться. Кожен день, коли лягаєш спати, ти була молиш, щоб дитина прийшла. А просипаєшся, якщо чесно, з такою надією, що все-таки в двері позвони, і мама відкриє двері сину. Я хочу, щоб був братик, я і мама.